Вітаю, дорогі друзі! Черенкування троянд. Черенкування троянд. Сьогодні, 1 листопада 2024 року, я зачеренкував 49 череночків із троянд. 49 череночків. Що я зробив? Обрізав листочки на черенках. Внизу зробив зріз під 45 градусів під почечкою. Відсчитав 4-5 почки і зробив прямий зріз. Приблизно над почкою сантиметр вгорі. Як це я зробив, понарізав черенків, я поставив у корнівін. Вон дві баночки стоять, іще з корнівіном. Розвів пачку корнівіна 10 грам. З водички. І поставив черенки. Черенки стояли в корнівіні приблизно 4 години. Зараз, дорогі друзі, я накрию ці череночки ящиками пластмасовими. Ось, бачите, дивіться. Раз, і є. І другий також дуже поганенький, ну, зато ящичок. Два. Все, накрили. Накрили ящичками. Тепер зберемо листя і накриємо наші ящички листям. І будуть череночки стояти до весни. А весною десь приблизно в квітні, як настане тепла погода, розкриємо, подивимося, в квітні або травні. Будемо ждати, дорогі друзі, весни, що в нас з цього вийде. Черенкування троянд. Це я перший раз черенкую троянди, дорогі друзі. Мені також цікаво, що з цього вийде. Чекаємо весни. Друзі, обставив ящиками і засипав троянди листям. Нехай вітер утихне. Ми тоді ще прикриємо агроволокном, щоб не так роздувалося листя. Так що, друзі, беріть, вирощуйте троянди із черенків, черенкуйте, і у вас все вийде. Як говориться, як говорить прислів'я, під лежачий камінь вода не тече. Друзі, сьогодні 9 листопада 2024 року. От нарешті вітер притих, і ми накрили листя, щоб вітер не розніс, агроволокном. А примінив я агроволокно 50%, тому що я цим агроволокном укриваю свій виноград. І будемо чекати весни 2025 року. І мені цікаво також, як мій експеримент пройшов по живцюванню троянд. Мені дуже-дуже цікаво. Це я перший раз роблю живцювання троянд.
А це мій, дорогі друзі, виноградник. Я вчора 8 листопада укрив весь свій виноград агроволокном 50%-ним. Мій виноград. У мене всього-навсього 19 кущів винограду. Ну, друзі, будемо чекати весни. Я буду з нетерпінням чекати також. Хочу узнати, які мої трояндочки пустили корінь, а які ні. Як пройшло живцювання, або ще по-другому черенкування троянд. Ну все, дорогі друзі, на все добре. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Чекаємо весни 2025 року. Розкривати я буду десь приблизно в квітні-травні, коли настане тепла погода. На все добре, дорогі друзі.